Є пропозиція розпочати роботу засідання обласної ради профспілок. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Цього разу члени профспілок Закарпатської області засідають на вулиці. Кажуть, символічно, аби привернути до себе увагу. Адже їх хочуть позбавити приміщення, яке отримали захисники-працівників ще за радянських часів. Як я можу в стороні оказатися, коли це роками профспілки були народними, ми користувалися цим все життя, і раптом таке рішення. Ну, і користуємося. І користуємося, і будемо користуватися. Я впевнена, що наші можновладці київські подумають перш чим приймати таке рішення. Ще вчора без води, світла, сьогодні кажуть, поки що не протестують, а засідають. Тож, на порядку денному представників профспілок одне питання – про корумпованість судової системи та рейдерське захоплення будівлі. У нас був будинок профспілок, ще починаючи з 30-х років, який побудували ще за Чехословакії. Але коли радянська влада прийшла на Закарпаття, взамін нашого будинку профспілок було передано на Духновича будинок. Був обмін проведений, після чого був третій обмін проведений, де будинок наш профспілок, який знаходився на Духновича, переїхав сюди, і в 63-му році рішенням обласної ради було передано нам цей будинок. 18-го відключили нам світло без попередження, нами було проведено засідання президії, ми прийняли рішення провести засідання обласної ради профспілок на вулиці перед будинком. Позбавити будинку профспілок хочуть на користь представників Закарпатського адміністративного суду, мовляв, приміщення у тих немає. Однак альтернативи для працівників профспілки не пропонують. Колись рядом здання Калініна, бувше Калініна Довженко, де зараз апеляційний суд, поміщалися міський суд, районний суд, обласний суд, міська прокуратура, районна обласна прокуратура. А зараз що? Навпаки, має роль профспілок, я вважаю, підсилюватися в даний момент, а в нас навпаки. Проте альтернативи працівники профспілки і не бачать, адже приміщення спокон віків використовували саме вони. Судова тяганина навколо будівлі триває вже не перший рік, однак відступати профспілки не збираються. Сьогодні їхнє завдання – захист населення. Працюючи, вимагаю від профспілок активних дій, і, зокрема, щодо соціально-економічного захисту, щодо і профспілки всьому проявляють і велику таку високу активність. І доки будуть працювати профспілки, доти буде жити Україна. Закарпатський окружний адміністративний суд висловив свою позицію щодо ситуації довкола будинку профспілок в Ужгороді. Там повідомляють, що, цитую, позиція щодо перебування приміщення по площі Народній 5 в місті Ужгород у власності закарпатських профспілок є хибною і не від відповідає дійсності. Будівля перебуває у державній власності. У повідомленні адмінсуду йдеться про те, що вищезгадане приміщення передали в оперативне управління Закарпатському окружному адміністративному суду, який не вчиняє рейдерських дій, а виконує розпорядження Кабінету міністрів України, дія якого не зупинена, воно не скасовано та не оскаржено у судовому порядку. Тим часом члени профспілок кажуть, вбачають під такими намірами приховані мотиви влади, адже, як відомо, подібні ситуації навколо профспілкових приміщень розгорнулися не тільки в Ужгороді, а й в інших обласних центрах країни. Ну а завершили позачергове засідання заявами до президента та Кабміну. Однак кажуть, це тільки початок, і відступати наміру не мають.